Місцевий мешканець Анатолій розповідає, до забудови житлових масивів «Парус» та «Комунар» у них все було добре. Ґрунтові води знаходились на глибині близько 4 метрів. Зараз волога стоїть у будинках. Про використання льохів та колодязів мова не йде. Около 30 років мучаємося з ґрунтовими водами, тому що построїли жилмасив «Парус» і «Комунар», засипали піском, а дренажну систему там не зробили, не відвели. Коли йдуть дожди, рівень води піднімається вище дорожки на метр. Але майже місяць тому на житловому масиві відновили роботи по водовідведенню. Для цього у бюджеті знайшли 20 мільйонів гривень. Обіцяють прокласти нові дренажні канали, улаштувати 3 резервуари для води. Її потім будуть перекачувати до Дніпра. Зараз триває перший етап робіт. Текло, це часть зробили, 10% того, що повинно по проєкту. Упала вода? Тільки з двора. Здесь за многі роки уровень ґрунтових вод напитав так ґрунт, вот эти все, что его надо еще не определенный промежуток времени, чтобы уходить и стабилизировал. Місцеві мешканці вже майже опустили руки, зневірилися оббивати пороги чиновників в надії на допомогу. І навіть зараз, коли роботи у розпалі, не дуже ймуть віри. Лише сподіваються на чудо. Пол загнив, так я застелила нільйоним, а він завжди блестить. Ходив бута, спив в холодній хаті, ну роблять, кавуть зроблять. Може, доживу 90-го. Міська влада пообіцяла до кінця року повністю вирішити проблему із підтопленнями на цьому житловому масиві. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.